Хочеться з вами поговорити сьогодні, мабуть, на подив деяких учасників про планування сім'ї в рамках цієї конференції. Але я доведу своєю презентацією, що це наскільки актуально на сьогоднішній день, що будь-які високі технології без технології планування сім'ї будуть абсолютно неефективними, і ми не зможемо впровадити ці високі технології, з якими ви щойно познайомилися. Я, мабуть, буду говорити наступний слайд, да, бо в мене не переключається. Так. Що ж таке послуги з планування сім'ї? Хочу нагадати всім, що це... Що ж таке? Передбачають, перш за все, забезпечення окремим особам та подружнім парам успіху в досягненні певних репродуктивних результатів, а саме народити бажаних дітей, регулювати перерви між вагітностями, контролювати вибір часу народження дитини залежно від віку батьків та інших чинників, і також визначати кількість дітей в сім'ї, запобігати непланованій вагітності. Якщо коротко вам сказати у всесвіті, так сказати, в усьому світі, як була формувалася політика, це державна політика кожної країни, то розпочалося все в 1968 році, коли Організація Об'єднаних Націй вперше проголосила невід'ємне право кожного громадянина, право на планування сім'ї, особисте відповідальне батьківство. 74-й рік ООН визначає право кожної країни займатися плануванням сім'ї на державному рівні, підкресливши, що його необхідно реалізовувати, виходячи з потреби кожної сім'ї та свідомої відповідальності перед суспільством. Провідною конференцією ООН з питань народонаселення і розвитку, на якій наголошувалось на необхідності посилення уваги урядів до питання репродуктивного здоров'я, стала Каїрська конференція в 94-му році. Ну і прийнята на ній 188 країнами світу програма дій по розвитку народонаселення стала основою для розроблення міжнародних актів стосовно захисту репродуктивних прав і охорони репродуктивного здоров'я. На сьогоднішній день методологія і система планування сім'ї пропонується Всесвітньою організацією охорони здоров'я в рамках глобальної стратегії охорони здоров'я жінок і дітей, яка розрахована з 16 по 30 рік. Які ж основні складові цієї стратегії? Виживати, процвітати і змінювати. Основний девіз цієї стратегії – кожна жінка, кожна дитина. Глобальна стратегія заснована на тій програмі дій, на якій я сказала, Пекінські декларації, платформа дій, узгоджених на 4-й Всесвітній конференції зі становища жінок, а також огляд ЕКОСОП на рівні міністрів по глобальній охороні здоров'я і угоди, вироблені комісією зі становища жінок. Які ж консультативні послуги на сьогоднішній день Всесвітня організація охорони пропонує як самі актуальні? Це і консультування щодо здорового способу життя, з методів та засобів щодо запобігання небажаній вагітності, щодо використання поінформованого індивідуально обраного раціонального контрацептиву жінками, якими за станом здоров'я вагітність загрожує здоров'ю та життю. Попередження інфекцій, що передаються статевим шляхом, в тому числі ВІЛ, вірусних гепатитів, консультування з питань перинатальних інфекцій. Щодо відтермінування ранніх позашлюбних статевих стосунків з метою попередження ІПСШ ранньої та непланованої вагітності у підлітків. І якщо я не буду детально коментувати цей слайд, але на сьогоднішній день в Україні повністю забезпечена нормативна служба планування сім'ї, тільки залишилося впроваджувати ці нормативні акти активно, проактивно, навіть як сьогодні вимагає Всесвітня організація охорони здоров'я, від держав активізувати ці питання. Є й наказ, є і технології планування сім'ї, уніфікований клінічний протокол, адаптована клінічна настанова. Є повністю вся методологія для того, щоб впроваджувати технології з планування сім'ї.
Самі основні два завдання, окрім тих методів консультування, що я назвала, це профілактика інфекцій, що передаються статевим шляхом, і профілактика непланованої вагітності. Щодо профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом, я хочу закликати спеціалістів з урології і інших спеціалістів до планування сім'ї, тому що всі учасники мають долучитися до цієї системи і надати ці послуги і чоловікам, і жінкам. А як ми говоримо, на рівні акушерства та гінекології, саме обом партнерам. Тільки тоді вони будуть успішні, вони будуть досягнутим результатом. Я хочу вам назвати найсвіжіші дані, такі як прихований тягар і ПСШ на сьогоднішній день. Щорічно 357 мільйонів людей у віці 15-49 років хворіють чотирма вилікованими інфекціями, що передаються статевим шляхом. Це хламідія, це гонорея, це сифіліс, це трихомонада. Подивіться, там 130 мільйонів, 140 мільйонів. Настільки ж високу поширеність мають деякі інфекції, що передаються статевим шляхом вірусного походження. Так, 417 мільйонів осіб мають вірус простого герпесу другого типу, а 291 мільйонів жінок – вірус папіломи людини. Поширеність цих і ПСШ варіюється в залежності від регіону і статі. Всесвітня організація охорони здоров'я сьогодні називає епідемічною ситуацію з поширенням інфекцій, що передаються статевим шляхом. І якщо сьогодні ми вже точно знаємо, що таке епідемія, що така пандемія відповідно коронавірусу, то ви розумієте, що епідемія і ПСШ – це також дуже серйозне питання для всесвіту. Ці епідемії серйозним чином позначаються на здоров'ї і житті дітей, підлітків та дорослого населення в усіх країнах світу. Сифіліс під час вагітності щороку стає причиною більш ніж 300 випадків смерті новонароджених, а 215 тисяч немовлят піддаються ризику загибелі в ранньому віці. Рак шийки матки, вірус папіломи людини щорічно призводить до 530 випадків цервікального раку, 264 тисячі випадків смерті, викликаних цим онкологічним захворюванням. Безпліддя, гонорея, хламідіоз є причинами безпліддя в значному випадку випадків усього світу. Ризик ВІЛ, присутність ПСШ, таких як сифіліс, гонорея або вірус простого герпесу, значно підвищує ризик зараження на ВІЛ-інфекцію або її передачу для деяких груп в 2-3 рази. Ну і фізичні, психологічні та соціальні наслідки ПСШ істотно знижують якість життя інфікованих. Перед вами картинка з профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини. На щастя, все ж таки щороку зменшується кількість жінок ВІЛ-інфікованих, але у нас сьогодні жінки народжують другий і третій раз ВІЛ-інфіковані. На щастя, сьогодні впроваджена в Україні стратегія Б+, коли ВІЛ-інфіковані жінки, навіть якщо першого разу з'явилася на облік по вагітності до акушера-гінеколога і виявлена ВІЛ-інфекція, то цій вагітній призначається не просто профілактична, а призначається сама натуральна антиретровірусна терапія. І вона призначається пожиттєво. І вже на полегшення праці усім спеціалістам, якщо це буде друга чи третя вагітність, то ця вагітність буде з раннього терміну під прикриттям антиретровірусних препаратів для ефективності, підвищення ефективності передачі ВІЛ від матері до дитини. Як справа слайд перед вами, ви бачите графік зниження показника частоти передачі ВІЛ від матері до дитини. І якщо ви примічаєте, то до 2010 року він дуже кардинально знижувався. На сьогоднішній день дуже негативна стала ситуація з цим показником, що спонукає нас, а тим більше, якщо Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що серед ВІЛ-інфікованих пацієнтів 50% дискордантних подружніх пар. Я також закликаю усіх спеціалістів до уваги, щоб ви розуміли, що не про всіх ми знаємо.
якщо подружжя навіть перебувають у громадянському шлюбі, не зареєстрованому, як говорять, але це сімейним кодексом визнано, і в зареєстрованому шлюбі, то 50% ВІЛ-інфікованих осіб, а їх у нас більше 350 тисяч, вони є дискордантними парами. Тобто один інфікований, інший не інфікований. Що це? Це народження дітей або передача горизонтальним шляхом і вертикальним також. На сьогоднішній день служба планування сім'ї щодо народження дитини поновила у сфері профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини жорсткість підходів саме нормативного визначення. Якщо жінка відмовляється від обстеження дитини або надання їй послуг профілактики, то ці дані можуть передаватися з попередженням для неї до правоохоронних органів. І така її поведінка, вона вважається жорстокою поведінкою у відношенні до дитини. На рахунок вродженого сифілісу також на сьогоднішній день ситуація дуже складна. І я вам хочу сказати, якщо перед вами цифри катастрофічного зниження зліва кількості вагітних із сифілісом або з вродженим сифілісом дітей, справа графік, то я хочу сказати, ми сьогодні обманюємо самих себе. Сьогодні технології у нас діагностики сифілісу наскільки неефективні в Україні, що вони зараз переробляються і впроваджуються нові технології, клінічний протокол і стандарти розробляються. А вроджений сифіліс також проходить поза увагою спеціалістів, які приймають новонароджену дитину. І тому ми маємо невірні дані, тобто ми сьогодні не можемо похвалитися, що в нас все добре із попередженням сифілісу. Я хочу звернути увагу усіх фахівців і закликати читати. Він не відмінений, 906 наказ при натальній інфекції. Слава Богу, що сьогодні вже фахівці знають, не слава Богу коронавірусу, але слава Богу, що тепер фахівці знають, що таке імуноглобулін G. Це 2006 року клінічний протокол перинатальні інфекції. За заглавними буквами вам показано назви інфекцій, які передаються від матері плоду. Це токсоплазмоз, це сифіліс, інші ази, це всі інші інфекції. Майже всі інфекції є перинатальними. І саме в цьому клінічному протоколі дуже добре написано, які інфекції лікуються під час вагітності, а які не лікуються. І я хочу сказати, що якщо ви обстежуєте на ІПСШ вагітних, чи то при підготовка до вагітності, зверніть, будь ласка, на таку таблицю. Це золоте руно, навіть якщо йому більше уже 10 років. Сьогодні це інтерпретація результатів. Дуже погано, що спеціалісти тільки на антиген визначають, а далі на імуноглобуліни не визначають і лікують ту інфекцію, яка, наприклад, має просто стійкий імунітет, коли виявиться імуноглобулін G. Цю табличку має під склом тримати кожний акушер-гінеколог, особливо з тими жінками, які планують вагітність. Я хочу вам запропонувати таку платформу і такий, ну, таку значення планування сім'ї запропонувати як основа з основ репродуктивного здоров'я. Саме коли планована бажана дитина, тільки тоді дитина народиться більш здоровою в здоровій сім'ї. І ще одним завданням – це зниження непланованої вагітності. Перед вами складний графік, але ви бачите дуже хороше стійке зниження кількості абортів, як це технологія, яка перериває небажану вагітність. І наша Україна сьогодні належить, майже, ну, ті країни, там, Туркменія, Узбекистан, вони завжди належали до країн з невисоким поширенням абортів, але Україна сьогодні досягла своїх результатів і належить до країн із середнім поширенням абортів в країні. Від 0,5 показник – це низький, це там Данія, Ісландія, Великобританія, країни деякі Європи. Ми до середньої групи належимо, спустилися із високих показників. Ну, це добре, але все ж таки біля 200 тисяч, більше навіть,
переривань вагітності щороку виконується в Україні. Постанова Кабінету міністрів просто нагадує, що унормоване переривання вагітності в пізніх термінах, і також є накази, які унормовують діяльність спеціалістів з переривання вагітності, саме які сприяють безпечності. Це не метод планування сім'ї, це вирішення тих питань, коли жінці не порадили, і вона не змогла вирішити свої питання з планування сім'ї. Також питання переривання вагітності з забезпеченням безпечності повністю вирішене в Україні. Нормативна база вся розроблена, і вона сьогодні дієва. Але я хочу вашу звернути увагу, наскільки ми руйнуємо репродуктивне здоров'я, хочемо ми то цього чи не хочемо, це лікарі у жінок, які перенесли аборт. Подивіться, 70% ускладнень. Це не обов'язково через день, через два. Це навіть віддалені. І про ті види безпліддя, про які ви тільки що доклади слухали, ви бачили, який поширений фактор серед жіночого і серед чоловічого також, хоча прямий аборт на це, на чоловіче безпліддя не впливає. Да? Невиношування як окрема проблема наслідків переривання вагітності. І ми недонароджуємо дітей біля 36 тисяч. Це статистикою визначено. Ну і безплідність, подивіться, 80% причини безпліддя – це первинне безпліддя, коли була причина аборт. Це дуже серйозні поширення. І перед вами, детально, щоб не затягувати час, я хочу вам показати. Планування сім'ї у нас 95-го року – це державна служба. Державні технології, впроваджені в нормативну базу діяльності охорони репродуктивного здоров'я. Подивіться, як ми надаємо консультування, і я закликаю усіх спеціалістів, так як в Європі, кожний спеціаліст в резидентатурі упродовж 2 тижнів проходить навчання з питань планування сім'ї. І щоб ви змогли, і в рамках урології, наприклад, ви ж лікуєте пацієнтів, але треба лікувати подружню пару або сексуальних партнерів. Тільки тоді ми будемо досягати успіхів. І тоді не буде в нас такого поширення інфекцій, що передаються статевим шляхом, а консультувати після аборту, після пологів і з питань планування сім'ї нам обов'язково треба. Адже, подивіться, жінка отримала направлення до спеціаліста планування сім'ї після аборту. Ну, коли ще направляти, да? 6% після аборту і 4% після пологів. Всесвітня організація охорони здоров'я сьогодні приділяє надзвичайну увагу. Навіть кожного року додаються або переробляються класифікації доступності контрацепції до жінок репродуктивного віку. І за категоріями класів вона використовується наступним чином. Перший – це стан здоров'я, при якому протипоказання до використання даного виду контрацепції відсутні. Другий клас, коли очікувана користь від використання контрацептиву в цілому перевищує теоретичні або доведені ризики. Третій, коли ризики перевищують застосування контрацептиву. Ну і четвертий клас – це стан здоров'я, при якому використання даного методу контрацепції абсолютно протипоказано. Як же використовуються ці категорії? Як ви бачите, перша і друга категорія, клінічне обстеження проводиться і метод допускається для використання. Чому я так детально зупиняюся? Вже третя група з обмеженнями, четверта не використовується. Оце це золоте руно протоколу планування сім'ї. Це зведені таблиці. Це навіть, якщо ви нічого не будете знати, теоретично, що на що діє, то ви таблицю цю почитаєте і ви побачите, при якій патології, то зліва це вид патології, наприклад, тут наведений вік, вагітність і пологи, годування груддю. І які методи контрацепції застосовуються в той чи інший період життя жінки. Всесвітня організація охорони здоров'я на сьогодні нам пропонує навіть підходи до планування сім'ї відповідно віку. І я не буду також детально зупинятися, але я інформую слухачів про те, що сьогодні розроблені наскільки детальні підходи, деталізовані підходи до призначення контрацептивів
у відповідності віку жінки, стану здоров'я, віку партнера і так далі. І оце для вас стратегія Всесвітньої організації охорони здоров'я. Не просто так, що ви купиш там такі таблетки і будеш пити. Ні ж бо. Сьогодні треба надати вичерпну інформацію супружній, подружній парі. Далі, стан здоров'я клієнтів повинен вас цікавити. Вік клієнтів, репродуктивні плани, бажання клієнта і матеріальні спроможності. Але ще треба вміти рахувати. Якщо, наприклад, презервативи в 15-17 років, то це дуже дорогий контрацептив, дороговартісний для цієї особи. А якщо, наприклад, для жінки, якій більше 35 років, коли ми можемо запропонувати внутрішньоматковий контрацептив Мірена там, чи інші контрацептиви, і він, наприклад, дорожчий, ніж одна упаковка презервативу, то в перерахунку на 4-5 років він буде набагато дешевший. Тобто ми сьогодні не тільки призначаємо, ми ще повинні рахувати гроші клієнта. І тому я закликаю, що ефективність планування сім'ї має абсолютно змінитися. На сьогоднішній день ми в 21 столітті ми повинні змінити філософію планування сім'ї. Не дивитись на планування сім'ї як така, що тільки бореться з абортами. Ні, вона сьогодні має отакий короткий пазл. Він складається з планування сім'ї, підготовка всіх спеціалістів. Звичайно, якби я буду ініціювати це питання, але нам треба звернути увагу, що ми дуже-дуже низької культури з планування сім'ї. Я маю на увазі всю охорону здоров'я нашу, вітчизняну. Профілактика подружньої пари і ПСШ та непланованої вагітності. Ви знаєте, коли я веду заняття для слухачів. Мене дивує, що слухачі деякі, там, не знаю, які 10 років закінчили, 15 років закінчили, вони залишилися з тими знаннями. Вони сьогодні не знають, що трихомонада набагато більше розмірами клітина. Кажуть, та їх немає. Та ні. Вона пристосувалася просто до нашого буремного життя з антибіотиками і з противівірусними препаратами і протимікробними. Вона пристосувалася, але в неї є така злосна вона клітина, вона поглинає і гонококи, і хламідії, і гарнерели, і тримає в собі. А тоді, коли вона загинула, і всі думають, ой, дуже добре, все, нормальні аналізи. Ні. Треба, вона висвобождає ці всі клітини і розвивається новий круг захворювань, інфекцій, що передаються статевим шляхом. Підготовка до вагітності подружньої пари – це ще один пазл, який сьогодні необхідно пам'ятати всім. Я, до речі, скажу два слова. Я сьогодні веду в Інстаграмі сторінку для населення. «Здорова жилка» називається, «Доктор Здорова жилка». Отам ви знаєте, які 19 пунктів підготовки до вагітності будь-якої особи. І якби ми всі сьогодні зрозуміли і ті 19 пунктів ініціювали для кожної жінки, для кожної сім'ї, то ми б не мали б тих проблем при виношуванні вагітності і народженні нездорових дітей. Там і вакцинація, там і обстеження генетика, там і обстеження на ІПСШ, і обстеження на екстрагенітальну патологію. Ну і ведення вагітності. Ведення вагітності сьогодні ми розглядаємо зовсім по-іншому. Візити, так як і раніше в 417 наказі були відпрацьовані, але візити наповнені новими технологіями, новими підходами. І сьогодні ми говоримо, якщо навіть оці чотири питання, які перед вами, нам би вдалося спланувати народження бажаної здорової дитини. І батьки були більш здорові, і якщо ми будемо всі в співдружності працювати, я думаю, що це основне завдання, яке я сьогодні перед собою поставила, звернувшись до вас. Дякую за увагу.